Друзі, відкритий мікрофон. Хто бажає висловитися для інтернету, для преси, підходимо, говоримо. Катя, прошу. Що говорити? Не розрішають нам торгувати. Люди всі. Де тут саме не розрішають? Ось до тут на цій площі. На цій ось площі. Да. Споконвічні. Так, ну. Ну, ти ми стоїмо. А в честь чого? Всі начальники повтікали. Міська рада не розрішає. А хто цим завідує, ми звідки знаємо? А міська рада це хто? Яке у вас якесь є папір від міської ради? Он до дівчат є. Он до дід сюди, а до дівчат є. Ну, давай. Ми шукаємо вашого телефона. Хто вас знайшов? Все, вже знайшли. Да? Дуже розказуйте. Добрий день. Розказуйте. Дуже добрий день. Проблема в нас, не дають нам торгувати. А чого? Ми просимо, дайте нам хоч тимчасово на хлібчик заробити. Посилають до Жарука, посилають до Бишнарехи. У Жарука ціни великі, там всі ми не поміщаємося. І до Бишнарехи ніхто не йде з людей, що купців туди немає. Що хоч то й роби. А цей кусок ми не знаємо, що нам не дають. Не дають нам навіть тимчасово. Перед святами до 8 числа нам дозволили ярмарку зробити, далі що хочете то робіть. Обіцяли нам рішити за цей місяць цю проблему. Не рішили. Ми ходили раз, нічого, ніякої відповіді. Прийдете, ми вас визвали нас учора. Ми прийшли туди, зібрали всіх комісію. Та комісія один на другого спирає нас. І не рішили нічого, і сьогодні нам торгувати не дали. І ми не знаємо, що ми маємо робити. Ми не можемо добитися, чия це є власність. Ми не можемо добитися, яке наше право, яке їхнє право. До кого йти? Куди йти? Що робити? Бабка сьогодні прийшла на двох палках, хотіла купити кіло яблук, не дали. Ми зробили пряму трансляцію, і це всі люди побачать. Кіло яблук на двох палках не дали. От не так. Дали продати. Ви таке представляєте, бабуся прийшла? От всі так. Люди за то. Молоком не можна торгувати. Молочний павільйон скасували, його немає. Де люди подінуться? Йдуть на дорогу. Йдуть на дорогу, куди вони підуть продати то молоко, тримають корови. А де ж вони податки будуть брати, якщо всі? Ми згодні. Ми згодні платити, хай в нас беруть гроші, ми згодні платити за місця, ми згодні платити за все, але нехай нам відгородять, нехай нам создадуть умови, щоб ми могли торгувати. А може цю площу вже продали комусь? Може тут... Ні, кажуть, що ні. Ну вони ж не признаються, що вони продали. Вони ж не признаються. Що, такі дуже умови на цім базарі у Жарука, що дуже такі умови у Бишнарехи на базарі. Там теж умов нема, там літом люди діряли сознання. Ціле літо нема чим дихати, невозможно. Люди туди не йдуть, ніхто купляти нічого. А тут ось у центр, ми прийшли, були ось у свята. Ну, у свята торгували, тут є виторг, тут люди всі довольні. Люди всі приходять до нас, всі нам благодарять, що ми їм тут продаємо. Ада, ну я бачу, от депутат вас захищає. І що? Депутат, він бідний не може, він бореться, він нічого, 8 місяців вони ходять. Але ж бачите, він прийшов. Прийшов з нами, і цілий день з нами, і сьогодні був з нами у нас там на базарі Шарко, замначальника міліції, був Труба, замначальника голови міста, ще були там представники, нічого не рішили, нічого. Нічого, розвернулися, пішли один на одного, спирають і все. А може вони вже цю землю, на якій ви торгуєте, може вони а вже пропили? Не мають права, нема. Може вони вже продали її? Чуєте, ти ж повинні людей питати. Ні, не продали, продали. Ми знаємо, що не продали. Не продана. Ну, де на кому вона ще зараз чиститься? Казали нам, що на Люблянецькому, ми до Люблянецького дзвонили. Ага. Що давайте ми з вами продовжуємо договор. Це ваш товар, вони за, ну це людський. Не дають, не дають нам продавати. І Люблянецького знайшли, Люблянецький каже, що вже він не має права до цього. Вони спирають на Люблянецького, представляєте? Прийшла жінка купити фасоль, їй хотіли скласти цій жінці акта.
місцевий бюджет. За те, що до неї прийшли купити стаканчик фасоль, ви представляєте? Для кого? Для кого ті теплиці там гріються, ми палимо, де продавати? Це ж не одно село зараз приїде, де ми просимо всіх, гроші, ми всіх просимо, руки. допоможіть нам. Якщо ми можемо ці гроші дати в бюджет на місце, щоб було якесь благоустрій, щоб цих ямів не було, щоб засипали, зробили асфальт. Ми вже всі старі. Ну а Гаджук, що вам каже? Він навіть не виходить до нас, Він нас бачити не хоче. Він тікає від нас, ви розумієте? Батько міста тікає. Ну як? Ви знаєте, ми старі, ми їхати на роботу вже не можемо. Нас ніхто не бере ні на яку роботу, ми старі. Дайте нам змогу поторгувати на кусок хліба. А стаж підняли? На буханку хліба немає де взяти. Я ще не на пенсії. Де? За що жити? Боже, а всіх женуть, кажете, на базар, на рай, на базар Жирука? Ні, Жирука. А така торговля зараз, що тільки на буханку хліба лиш торгуєш. А може Жирука там буде хорошо? Ми були вже і там, ми де хоч були. Сюди люди не йдуть. Там немає, там тільки зараз заробити де ця Марінка. 1500 їй треба заробити, щоб заплатити її оренду. Ой. 1500, бабуся прийшла з квіточками з того базару, каже, за один метр 10 гривень їй треба заплатити. Да. Де має взяти та бабуся тих 10 гривень? Так у неї пенсія 2000. У пакетику квіточки принесла, з собою вирощує. Так само чесничок чи що-небудь. Ну, друзі, я дуже прошу. Хто ще хоче сказати в відкритий мікрофон? Просимо, поможіть нам, ми люди, захистіть нас, будь ласка, захистіть. Поліція з пістолетом. А як це вони викуповують? Молочний викупили і людей не совітували, людей вигнали на двір. У морозі, щоб люди мерзли і молоко замерзало, і сир. Це як це так? Що хочуть, викуповують і все. Що це за власть така? Ось ще тітя Галя хоче сказати. Так як ми вже пенсіонери, вже похилого віку, нам нема де дітися. А хліба ми хочемо їсти. Так що будьте добрі, поможіть, щоб люди не страдали. Народний депутат, будь ласка, кажіть ви. Народний депутат, не путайте. Ну, для народу. Ваших, як вона називається, читачів. Я депутат Ямпольської міської ради. Ну і оцінюйте, що тут сталося. Ситуація проста. У мене вже був теж прямий ефір, і я теж це показав вже людям. О. Якщо особисто для вас чи особисто ще для українців, я можу розказати. Скажіть. Ця земля, це колись була торгівельна площа, де працювали і торгували жителі міста. В них був орендний договір, який закінчився 20-го року у квітні місяці. Ага. Після того ми з підприємцями, я ще тоді не був депутатом, це був червень місяць 20-го року, написали перше звернення у міську раду і в Ямпільську державну адміністрацію. Так. Це питання вже вирішується 8 місяців. Ого! 8 місяців. Вчора, позавчора ми були з цими підприємцями біля міської ради. До нас виходить замісник міського голови Михайло Григорович Труба і розказує, що питання буде вирішуватись.